залежить виду дьяволу. Ну да, лежить. Чим більший, чим більший. Ну здесь он маленький. Так, видите, вот это. Ну и все, вот и гриб. Давай козлам кладем. А там шесть ядер. Чем больше шмат железа, тем он дольше тримает температуру. Ну да. Тим довше його можна кувати. Ну, фактично, от зараз він чорний, да? Ну, він чорний тільки тут, на світлі. Якщо він взяти... Він подається, так? Да, він ще, фактично, він інше піддається до роботи. Якщо б це було в кузні, наприклад, то... У кожній кузні приглушений світло. Приходять просто, у мене є кузня, я практикуючий коваль, я коваль в четвертому поколінні. Я маю свою кузню, я працюю і раніше колись, як служби контролюючі приходили, особливо техніки. Люди, люди підійшли, я людям показую фібулу. Фібули, яку носили, використовували для плащів і для рубах. Да, у 9-11 столітті, да. Це були фібули дорогі, а прості селяни такі, як я. Він міщанин, а я всі селяни просто. Народу. Він собі міг позволити купити легко, а я не міг, я собі. Потім пройдемо, щоб воно було функціонально, щоб воно працювало. Ковалів всі часи рахували за шаманів, і їх всі страшенно боялися, не через те, що вони були там сильні чи якісь. Через те, що просто люди були, можна сказати, на той час були тупі. Інтернету в них не було. Темні вони були, як сказати. Дечому вони були занадто світлі. А що це буде? Це буде фібула. Це буде фібула, ось хлопака показувала. На сорочці у нього є фібула лита. Для рубахи, для плаща. Лита. Раніше вона була дорога. Скажімо так, тільки ті люди, які були в достатку, могли собі дозволити. А прості люди, прості селяни, використовували металеві. Так що ми зараз будемо пробувати зробити просто селянську фібулу. Тут усі бажають вам тільки добра.